Через підвищення мінімальної заробітної плати почастішали випадки порушень трудового законодавства. Аби не сплачувати податки в належних розмірах, роботодавці йдуть на різні хитрощі. Вони незаконно скорочують працівників або переводять їх на неповний робочий день. Несвоєчасно виплачують заробітну плату, до того ж у конвертах. Приховування такого виду відносин є вигідним як для роботодавців, так і для самих працюючих, оскільки їх сім'ї можуть отримувати відповідні соціальні виплати в більшому розмірі, субсидію на сплату житлово-комунальних послуг, а також інші види соціальних допомог. Валерій Куліч на розширеному засіданні колегії облдержадміністрації зазначив, що на сьогоднішній день в області більше 300 тисяч родин отримують субсидію. Тому легалізація доходів, за його словами, зменшить кількість неплатників. Да, підняття заробітної плати. Да, треба людям платити за те, щоб вони працювали. І нам ми не буде надіємося, якщо людина отримує дохід, да, їй вигідно, отримає пенсію, отримає заробітну плату, щоб йому ще в чорному платили, щоб він ще від держави субсидію отримав. Шановні, можеш платити, ти повинен платити. А дурити, скажімо так, державу ніхто не дозволить. Валерій Куліч каже, що завдання влади – легалізувати працевлаштування і заробітну плату. Лише торік в Чернігівській області контролюючі органи під час перевірок виявили понад 2000 порушень трудового законодавства. На 1 січня поточного року заборгованість по заробітним платам складає майже 14 мільйонів гривень. Своєчасно не виплатили працівникам гроші 32 об'єкти господарювання, з яких 17 є економічно активними підприємствами. За порушення трудового договору роботодавців каратимуть штрафами. Разом із підвищенням мінімальної заробітної плати значно збільшились і розміри штрафних санкцій. Так, за несвоєчасну виплату заробітної плати роботодавець викладе 9600 гривень. За неоформленого працівника значно більша сума штрафу. Якщо виявляється працівник, який офіційно не оформлений, то розмір штрафу буде складати 30 мінімальних заробітних плат. Це 96 тисяч. Но слід зауважити, що це за кожного неоформленого працівника. Якщо на підприємстві не оформлено 10 працівників, розмір штрафу буде складати 960 тисяч гривень. Продовж року перевірятимуть роботодавців щодо виконання ними умов трудових договорів. У департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації працює гаряча телефонна лінія. Впродовж дня спеціалісти роз'яснюють норми трудового законодавства, легалізацію відносин та наслідки приховування зароблених коштів.